Відтепер уроки математики для учнів Мирноградської загальноосвітньої школи номер 4 стали одними з найулюбленіших. Нудні завдання пішли у минуле, а, звичайно, дошку замінила інтерактивна. Це дає можливість сучасним, розвиненим і креативним дітям у повній мірі проявити себе. Мені подобається ця дошка тим, що вона більш сучасна, на ній можна робити більше цікавих вправ, що ця дошка може зекономити наш час. Мені ця дошка подобається тим, що вона більш сучасна, що не треба пользуватися крейдою, тому що крейда завжди пачкала костюм, руки. Вчитель математики Юлія Маракуліна запевняє, тепер діти на уроки йдуть із величезним задоволенням. Та й вчителям інтерактивні дошки дають масу нових можливостей. Вони вже стали відмінними помічниками у створенні якісного та цікавого навчального процесу. Це підвищує інтерес до вивчення саме цього предмету для учнів. По-друге, це економія часу, так скажемо. Уроки стають більш яскравішими, насиченими. Ми можемо продемонструвати ту ж саму властивість математичну не на дошці звичайній, а на дошці вже смарт. У загальноосвітній школі номер 4 ця дошка поки що перша. Тож разом із дітьми навчаються і вчителі. Дошку ми встановили в математичному класі, але приходять вчителі різних спеціальностей, приходять до класу і проводять уроки як із історії, географії, із інших предметів. Хочу відмітити те, що опановуючи різні програми, різні проекти, сам вчитель мотивує учнів на знання. Такої ж думки вчитель фізики Дарина Заїкіна і учні старших класів міського ліцею «Гармонія». Тут з початку навчального року працюють за хмарними технологіями в інтернет-просторі. Это позволяет нам полностью иметь общение с детьми. Да? То есть мы можем в любой момент зайти в эти хмары, с ними списаться, с ними полностью дать им всю информацию, которая нам необходима для урока, либо им для следующей подготовки к этому уроку. Более того, вот данная доска Smart, она позволяет нам не только просто там пользоваться обычными маркерами, да, как это было и раньше, а здесь еще можно сразу же заходить в интернет, подключать к ней же учеников. Современные технологии помогают в данное время детям очень хорошо подготовиться к ЗНО. Ведь если человек отсутствовал во время интересной темы, он может ее посмотреть в хмарах. Загалом цього року за кошти субвенції для загальноосвітніх шкіл Мирнограда вдалося придбати 5 інтерактивних дошок на загальну суму майже 230 тисяч гривень. Інтерактивна дошка дає можливість вчителю проводити уроки на сучасному рівні. Вчитель може задіяти у дитини різні сенсорні системи, візуальну, слухову, кінестетичну, тому що дитина не тільки хоче побачити, почути, вона хоче потрогати, доторкнутися. І це дає змогу отримати доволі високий результат. Це є дуже висока мотивація учня. У свою чергу, мирноградський міський голова Олександр Беркалов зазначив, незважаючи на дефіцит бюджету, місту вдається віднаходити можливості та ресурси, аби системно і планово оновлювати матеріально-технічні бази шкіл. Мы имеем сейчас возможность, благодаря государственной субвенции, приобретать вот такие современные оборудования, вот такие мультимедийные доски для того, чтобы нашим учащимся было удобнее, комфортнее, современнее получать те знания, которых мы надеемся, которых позволят им в дальнейшем чувствовать себя хорошо на рынке труда. Очільник міста наголошує, оновлювати матеріально-технічну базу будуть і надалі, адже це питання залишається одним із пріоритетних для місцевої влади.